Добрий день, волам Шеканаме. Я сам з Японії, я сам докторант філософського факультету у Новім Садзі і студирам сербський язик і слов'янську філологію. А ти проживаєш у Сербії, так, я розумію? А зараз ні, зараз живемо у Маджарське, у Сегедину. І там студирам славістику, але ще вратимо скоро, не задовго, до Нового Саду. Ти вивчив русинську мову. Чим тобі любиться русинська мова? А перше сам сидів російський язик, і потім сам почав вчити другі славянські язики. І у Сербії русинський язик, то у Воєводині єден з адміністративних язиків, і заінтересував сам ще, і пішов сам у Валал, русський керестр, і там сам мав контакти з руснацами, і почав мені ще учити. І бешедовець по-русски, і учим. Ти майже будеш лінгвістом, будеш досліджувати мову. Хей. Зараз студирам на докторських студіях і студирам сербський язик і болгарський, але мав сам русинський язик як виборний язик і любим русинський язик. Чи знаєш якісь русинські співанки? Якісь? Хей, знам Даскелю, але не любим співати. А, не любиш співати. Чи є ще японці у Мадярщині чи в інших цих країнах близьких, то й в Хорватську, в Україні, які вчать русинську мову? Барз мало японців у тих державах. І в тварі єм також японські студенти студірають славістику, але є студенти, які ще інтересують за російський язик. Не лім я. Мене звати Дмитро Човрій, я з України, з Мукачева. Представляв ту молодіж русинів. І я прийшов сюди на конгрес, який відбувається вже котрий раз, вже 12-й раз, чи 14-й раз і 8-й конгрес. Вже молодіж. Ми несемо свою культуру, свій язик, духовну культуру, і ми то держимо і будемо держати, і будемо хоснувати то нашою швидкою.